Усім привіт! Пару місяців назад Ajax випустив нові пристрої Light Switch – розумні вимикачі. За допомогою цих вимикачів ви зможете зробити ваш будинок або квартиру трошки розумнішою. В даному відео я вам коротко розкажу, які вони є, що вони можуть, і в кінці відео ми один з них підключимо та налаштуємо. Почнемо з того, що Light Switch зможе замінити абсолютно будь-який ваш вимикач. Йому не потрібна заміна проводки, він встає в стандартну європейську коробку і працює лише від фази живлення. Вимикачі оснащені дуже чутливим сенсором. Вони реагують не тільки як на дотик, а також на піднесення руки на відстань 15 мм від вимикача. У лінійці Light Switch передбачені одноклавішні, двоклавішні та прохідні вимикачі. Їх можна комбінувати та встановлювати декілька вимикачів поряд в одну рамку. Існують рамки на 2, на 3 і на 4. Для одноклавішних вимикачів не потрібна рамка. Також Ajax виготовляє їх в 8 кольорах. Ви зможете сконфігурувати свій набір вимикачів самостійно. Всі елементи Light Switch продаються окремо. Блоки реле бувають 3 типів, блок кнопок 6 видів. Просто вам треба заздалегідь знати, як у вас будуть розташовані вимикачі, їх тип та колір. Light Switch має лагідну підсвітку, яка допоможе знайти вимикач вночі, але вона зовсім не заважає спати. В комплекті все мінімально: реле, документація та монтажний набір. І дуже приємно, що шурупи є в комплекті для кріплення до єврокоробки. У мене зараз два одноклавішних вимикача – сірий колір і слонова кістка. Light Switch дуже стильний, пластик приємний на дотик і не маркий, не залишає сліди від пальців. На клавішах є позначка в вигляді виступаючої частини, тому ви не переплутаєте, як встановити клавішу на блок реле. Зараз ми встановимо та підключимо вимикач замість іншого вимикача. Light Switch будемо ставити в приміщенні паливної. До сьогоднішнього дня на цьому місці стояло інше китайське реле фірми Sonoff, за допомогою якого також можна керувати електроприладами та світлом з телефона, але я потім зніму якийсь ролик про нього. Але прийшов час, коли нам потрібен вимикач, і Light Switch найкраще рішення для цього приміщення. У нас все підготовлено для підключення. Перед монтажем виключили автомати і зараз підключимо дроти до клеми вимикачі. Пластик, з якого виконаний вимикач, дуже якісний і міцний. Клеми також надійні, і можна не хвилюватися, що ви скрутите різьбу при підключенні. Нагадаю, що Light Switch живиться від фази, тому якщо ваш старий вимикач, так би мовити, керував нейтралью, то треба перекомутувати по-правильному. Перевіримо, чи надійно підключили дроти. Вимикач ідеально сідає в коробку, і нам залишається тільки його зафіксувати шурупом до неї. Зафіксували корпус коробці і подаємо напругу. Вимикач блимає червоним. Відкриваємо наш додаток, додаємо вимикач вже до існуючої системи. Натискаємо «Додати пристрій», даємо ім'я вимикачу, вибираємо кімнату, у нас це паливна, і скануємо QR-код на корпусі. Він також є і на коробці. Натискаємо «Додати пристрій». Очікуємо зв'язок хаба з вимикачем. Беремо нашу клавішу, для цього приміщення ми вибрали сірий колір, і защолкуємо до блоку реле. Після цього, за підказками, нам потрібно затиснути кнопку вимикача на 3 секунди. Але мені не вистачило часу, і я спеціально не вирізав цей момент, щоб ви побачили, що можна одразу повторити додавання. Все, розумний вимикач доданий. Тепер можна зайти в його налаштування, де можете редагувати його дані, режими роботи та сценарії автоматизації. Одразу з меню пристрою можна керувати включенням-виключенням вимикача. Ну і звичайно наш сенсор. Підносимо руку, не торкаючись клавіші, і все чудово працює. В додатку вимикачами можна керувати в меню керування.
Це дуже зручно керувати вимикачами з одного меню. Також в телефоні відображається стан вимикача і час до його відключення, якщо встановлений режим таймера. На цьому все. Більш детальні можливості вимикача, а також інших пристроїв Ajax можна обговорити в коментарях або звертайтесь за контактами в описі. Дякую за увагу, до зустрічі!